Ну, війна в мене вкрала всі подальші плани на майбутнє життя. У мене війна забрала те, що мене заспокоювало, і моїх близьких людей. Час, який я могла проводити разом з батьком, з друзями, з родиною. Прогулянки в центрі улюбленого міста. Можливість бачитися з моїми рідними та з моєю коханою людиною. Війна вкрала в мене кота. Я більше ніколи не побачу його. Війна забрала у мене старі почуття. Мої безтурботні студентські роки життя в гуртожитку, які більше ніколи не повернуться. Ну, в мене війна забрала, думаю, почуття безпеки і стабільність. Майбутнє в рідному місці. Моя колекція дисків. Я не можу ходити в свою школу і не можу попасти зараз в Україну. Війна вкрала в мене можливість вчитися на українській мові. В Україні залишилось багато моїх друзів, з якими в мене немає можливості бачитися. Відчуття «я вдома». Війна забрала близькість з тими, кого я люблю, та поставила між нами величезний простір. Війна вкрала в мене молодість. Вкрала безтурботність. Вкрала дитинство. Вкрала, що для мене було важливо. Що для мене було важливо. Що вкрала в мене війна? Перш за все, вона вкрала моє життя, мої мрії та цілі. Багато що трапилося за цей час, але в мене й досі немає цілей, мрій, життя. Воно стало неначе одним днем, яке не відчувається.